Кожен успішний новий навчальний рік – це завжди результат плідної співпраці та взаємодії учнів, їх батьків та педагогів. Кваліфікації освітян та її системному вдосконаленню в Ізерській громаді приділяють багато уваги. Цьому саме присвячений фестиваль педагогічної майстерності «З любов'ю до дітей», який вже став традиційний. Цьогоріч початок нового 2022-2023 року для директорки першотравневого ліцею почався з приємної новини. Указом президента України від 23 серпня 2022 року за номером 593 Тетяні Василівні Казак було присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України». Хочу сказати, що це не моя особиста заслуга, а це заслуга всього мого колективу першотравневого ліцею, відділу освіти і всієї Ізерської громади. Заслужений працівник освіти України, державна нагорода та почесне звання, яке надається президентом України. Згідно з положенням про почесні звання, воно присвоюється організаторам освіти, працівникам навчальних закладів за значні досягнення в розвитку галузі та успіхи у професійній діяльності. Більша частина життя Тетяни Казак віддана кропіткій роботі з дітьми, батьками та молоддю, а також громадській діяльності, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту в Ізерській сільради Валентина Харламбова. З Тетяною Василівною ми знайомі дуже багато років. Знаю її як ще студентку, знаю її як молодого вчителя початкових класів, знаю як заступника з виховної роботи і знаю як керівника опорного першотравневого ліцею. Хочу сказати, що це людина виважена, мудра, яка завжди перед прийняттям рішення порадиться, продумує наперед всі кроки. І тому ми можемо з певністю сказати, що команда розвитку в надійних руках. Приклад її наполегливості, самовідданості професії та дітям надихає. Про це кажуть колеги Тетяни Казак, освітяни Ізерської ОТГ. Світлана Мураховська, Олександр Степаненко та Тетяна Карнаушенко. Це одна із якостей лідера, одна із якостей управлінця – побачити свою мету, згуртувати навколо себе команду і йти найближчим, найшвидшим шляхом до неї. Від щирого серця вітаю від себе, від колег, від односельців з такою нагородою. Це велика і важка праця людини, яка любить, по-перше, свою роботу, любить дітей. Зразок для всіх освітян не тільки нашого району, а, мабуть, я б сказав би, і в державі. 39 років, як ми із нею друзі, друзі по життю і друзі, і соратники, так би мовити, однодумці по роботі. І тому, ну знаєте, такі як Тетяна Васильівна, таких, мабуть, небагато. Вона на своєму місці працює, мабуть, запалює, вимагає, як керівник, запалює всіх своїх працівників, педагогів. Не то, що змушує, а вона створює оті всі умови, де кожен може показати все, на що він здібний, розвивати свої професійні якості, майстерність, творчість. Аби тільки було бажання. Завжди вдосконалюватися, йти вперед – такий життєвий принцип Тетяни Василівни Казак. Ми хочемо зробити свій навчальний заклад таким освітнім центром, щоб в ньому було цікаво і вчителям, і дітям, і батькам, і всім, хто завітає в наш навчальний заклад. І саме основне, я повторююсь, це висока якість освіти, щоб наші учні були пристосовані до життя в державі. Через 10 років першотравневий ліцей – це самий найкращий освітній центр в Україні. Телекомпанія ТІС-ТВ приєднується до всіх привітань та щиро бажає заслуженому працівнику освіти України Тетяні Казак наснаги на шляху плідної професійної праці та громадській діяльності.